В Одеській мерії знову обшуки. За даними місцевих ЗМІ, у будівлі працювали детективи НАБУ. Вилучили документи, де йдеться про так звану теплову справу. Що саме шукали і кого підозрюють, про це у нашому матеріалі. Історія цієї справи починається ще в 2005 році, коли на черговому засіданні Одеської міськради депутати погодили комунальному тепловому підприємству відкрити кредитну лінію на понад 50 мільйонів гривень у комерційному банку під заставу комунального майна. Ішли роки, змінювалося керівництво міста, курс долара та відсоткові ставки, а грошима банку продовжували користуватися. Проблеми виникли після того, як у 2018-му оголосили про ліквідацію банку кредитора. З молотка пустили всі кредитні зобов'язання, зокрема і борг одеських комунальників. В квітні 2018 року на аукціоні борг викупила київська фінансова компанія за трохи більше, ніж 82 мільйони гривень. І вже в липні того року виставила місту рахунок на понад 300 мільйонів гривень з урахуванням усіх штрафів та пені. Після нетривалих переговорів міськрада та фінустанова зійшлися на 194 мільйонів. А оскільки тепловики самостійно сплатити борг не можуть, міськрада на засіданні проголосувала за виділення цієї суми. Проте, чому жодне з комунальних підприємств не брало участі в аукціоні 2018 року, коли ці борги можна було викупити за суттєво меншу суму? Питання лишилося без відповіді. За такою схемою, на думку слідчих СБУ, комерсанти у змові з чиновниками мерії завдали збитків державі на майже 100 мільйонів гривень. Слідство у цій справі ще триває.